Швиденько Голодюк вкидає. Пенальті. Анатолій Абдулла ставить пенальті. Папагує. Папагує порушує правила. Папагує грає грубо проти Ігоря Худоб'яка. Не сказав би, що він так йшов прямо в нього, проте він дотик був і формат. 36-та хвилина матчу. Артур Карноза. Артур Карноза не забиває. Денис Бойко – герой цього епізоду. І Денис Бойко в цьому ж моменті знову грає на 5 балів. Ми знаємо, що Карпати програли в кубковому протистоянні по пенальті. І Карпати програють зараз свою дуель Дніпру теж в 11-метровому.